озвучую. На цій прес-конференції я озвучую два аспекти того, що не подобається громадським правоохоронним організаціям в останніх, скажімо, діях Держкомлісгоспу. В першу чергу, мова йде про нові плани розвитку мережі лісів в Україні, тобто створення нових лісів. Так, зараз на даному етапі є затверджені регіональні нормативи лісистості, які говорять, що в Україні стільки нових лісів має бути створено для кожної з областей України. В принципі, це почалось дуже таки непогано. В кінці минулого року вийшов указ президента, згідно з яким на виконання Кіотського протоколу і якихось там ряду міжнародних норм в Україні має бути відсоток лісистості піднятий до 20%. Зараз трохи більше 15%. І то насправді ніхто не знає, скільки в Україні лісу. І для цього в Україні треба створити додаткових 5% лісів. І згідно з цими нормативами, регіональними нормативами лісистості, так чомусь сталося, що майже всі ці ліси вони мають створюватися в степових областях, в областях степового регіону. Тобто має бути заліснено 4% всієї степової зони України і 8% Криму. Тобто фактично кожен 25-й квадратний метр всієї степової зони України має бути заліснений. Колосальні площі. Що таке степова зона? Степова зона – це територія, яка принаймні при нинішніх кліматичних умовах має бути зайнята степом. І через те, що це є найбільш розорена частина Європи фактично, то цей степ, яким має бути зайнята вся ця степова зона, він залишився буквально на 1% від загальної площі України. Тобто це крайній мізер, і це ті території, які важко було розорати. Тобто це балки, схили вздовж річок, яри якісь і так далі. Території, які за такою офіційною мовою не придатні для сільськогосподарського, для орного землеробства. Всі інші території, вони знаходяться у фермерів, знаходяться у якихось там підприємств сільського господарства. І ясно, що вони не дадуть свої поля, навіть деградовані поля, там, де вже почалася ерозія і так далі, вони не дадуть їх від створення лісів. Натомість сільські ради з задоволенням відмовляться від усіх цих степових шматочків, які ніяк не використовуються. А що таке цей степ? Це фактично останні залишки степів, фактично в центрі Європи, туди вже далі в Азію степу значно більше, тут його, окрім наших цих балочок, ярів, схилів більше немає. І на цьому останньому 1% степів в Україні міститься зараз практично 1/3 Червоної книги України. Тобто майже третина видів, занесених до Червоної книги України, це є степові види. Особливо це рослин стосується. І якщо є такі види, до речі, які є ендемічними, є лише на території України вони зустрічаються, і тому, якщо степи будуть заліснені, ці види зникнуть в принципі. Але це зовсім якби не жартома робиться, колосальні площі вже передані в цьому році. Так, наприклад, на Луганщині збирається заліснити понад 100 тисяч гектарів степових ділянок, на Миколаївщині 124 тисячі гектарів. Для порівняння, це в два рази більше, ніж Київ з приміськими лісами. Тобто це навіть в масштабах карти України уявити дуже якби ніяково стає. І вже зараз, вчора, під час наради в Кабінеті міністрів, під час засідання Кабінету міністрів, була прийнята, наскільки нам відомо, нова програма «Ліси України», яку не бачив ніхто з присутніх на цій прес-конференції, тому що це приховувалося і публічно не обговорювалося ні з громадськими організаціями, ні, як виявляється, з фахівцями її лісової галузі. І єдине, що відомо з цієї програми на даному етапі, те, що вона передбачає фінансування на наступні 6 років на заліснення 430 тисяч гектарів території в Україні. А ми знаємо, що ці території дуже ймовірно будуть саме в степових областях, де ліс не лише клімат змінюється, ліси виграють, 80% лісу посадженого в степовій зоні виграє, його саджають заново, він знову виграє, саджають заново, знову виграє і так далі. Для прикладу, 2 роки назад, коли були в Херсонській області лісові пожежі і з участю президента було посаджено 7 тисяч гектарів лісу, лише в цьому році згоріло 70% того, що було тоді посаджено. Тобто це найбільш така яскрава статистика, яку можна сьогодні буквально побачити, і ніхто не скаже, що це неправда.
Тому з цього приводу, зважаючи, що Держкомлісгосп якби так радикально не шанує охоронювані види флори і фауни, не шанує взагалі тему збереження біологічного різноманіття, ми звернулися до Міжнародної Бернської конвенції про дикі види флори і фауни та середовище існування у Європі з проханням вжити фактично міжнародних санкцій до України, адже, наприклад, Мінприроди, в стінах якого ми зараз перебуваємо, дуже нас підтримує в темі заліснення, в проблематиці заліснення степів. Мінприроди категорично проти, але Мінприроди не має важливу впливу на Державний комітет лісового господарства. Тому ми звернулися до Бернської конвенції з проханням вже вжити санкції до вищого керівництва держави, з надією, що саме це таки стане на перешкоді заліснення останніх залишків степу. І, до прикладу, ще один момент про те, наскільки керівництво Держкомлісгоспу не шанує тему охорони біорізноманіття. Серед тих постанов Кабінету міністрів, які розглядались вчора, і знову ж таки, ми досі не знаємо, чи конкретно ця постанова була затверджена, сподіваємося, це стане відомо сьогодні, мали розглядатись документи, які б дозволили підприємствам лісової галузі заготовляти вітровальну деревину і сушняк, тобто там рослинний опит і так далі, з метою використання його як палива, тобто начебто показати світові, що ми не боїмось газових проблем, ми будемо палити непридатну для промисловості деревини. А що таке, і це головне, там є така вказівка про те, що в тому числі на об'єктах природно-заповідного фонду. А що таке опала, рослинний опит, що таке сушняк, вітровальна деревина? Це середовище існування практично всіх видів грибів, колосальної кількості видів комах. Середовище взагалі, середовище лісу, яке, тобто невід'ємна частина того, чим є ліс. І прибирання з лісів оцієї опалої деревини, це буде такий колосальний удар по біологічному різноманіттю, в тому числі і в першу чергу на землях природно-заповідного фонду, якого поки що ще не було. Тобто зараз лісники час від часу здійснюють рубки на об'єктах природно-заповідного фонду, і природоохоронні організації намагаються з цим боротися, де успішно, де не успішно. Це ще півбіди, але коли ліси будуть начисто вичищатися від всього, що там є, зміст в об'єктах природно-заповідного фонду пропаде в принципі. Ну, мабуть, так, все. У мене є невеличкий коментар відносно заліснення степу. Заліснення степу – це абсолютно економічно неефективно, абсолютно економічно неефективна річ. Коли ми з цим питанням звертаємося до Держкомлісгоспу, вони кажуть, що це ліси природоохоронного призначення. Але тоді виникає інше питання. Чи можна вважати природоохоронними ліси, які створюються на територіях, де зростають або проживають червонокнижні види, і які при посадці цих лісів знищуються? На це питання від Держкомлісгоспу ми відповіді не отримали. Я хочу передати слово Василю Анатолійовичу Костюшину, завідуючому відділу моніторингу та охорони тваринного світу, який багато їздить по Україні з експедиціями і може конкретно розказати багато про які речі, які він бачив своїми очима.